вони просуваються на 50-100 метрів, 200 метрів, а потім позицію вдається відбити, а вони відходять. Так, в них є просування, але знову ж таки ситуація досить динамічна, і вона може в будь-якої мить змінитися. Розширення сірої зони це не означає, що там знаходяться безпосередньо та чи інша сторона. Позиції прострілюються, вони знаходяться під вогневим впливом. І той, хто закріпиться, той за собою потім забарвить цю сіру зону. Вони в Запорізькій області використовують тактичну авіацію, яка скидує КАБи, пориговані авіаційні бомби, як на Роботино, так і в район Оріхів. І не тільки. Тобто вони намагаються з використанням КАБів, а також впливати на можливість сил оборони, сил оборони України відбивати російські штурми.